Ні, не через це. Хоча емоції теж вплинули. Я не знаю, Жанно. Просто дійсно відчув, закінчився певний період мого життя. Я не міг більше жити так, як раніше. Я мусив щось кардинально поміняти. Ну і пішов з заводу. Після цього в мене зовсім не залишилося знайомих. Всі ж заводські були. І це теж було добре, бо ніщо більше не пов'язувало мене із колишнім життям, розумієте? Я просто став іншим після такої прогулянки. Не кращим, ні, просто іншим, ніж був. Тимчасово я влаштувався двірником при кінотеатрі. Працював якийсь час там, а потім померла мати. Я її поховав, продав квартиру і переїхав на село в стару хату. Де й живу по цей день. Лорна питає, а чого ти приїхав на фестиваль? У чому твій прикол? А, до приколу тоді ще було далеко. Хоча, гаразд, розказувати то розказувати. Так от, я замешкав сам у будинку, де колись народився. Ні з ким не спілкувався, займався тільки городом. Почав розводити кроликів. Ну, були деякі книжки, сам видав. Деякі люди знайшлися, які цим цікавились, і мені давали. Ви ж, може, знаєте, у 80-х таке все стало доступнішим. Східні вчення, парапсихологія. Я потроху займався цим. Працював із рамкою, з біополем. Потім відчув, що маю силу зцілювати людей на відстані. Тут я мушу трохи пояснити. Річ у тім, що я ніколи не заводив собі повноцінної практики як цілитель. Я не приймав нікого і взагалі нікому про свої цілительські здібності не говорив. Щось у моїй натурі опиралося тому, аби робити свій дар товаром. У жодному разі я не шукав публічності. Тісне коло моїх знайомих мене цілком влаштовувало. Тому я вирішив зцілювати хворих дистанційно, тобто на відстані. Таким чином я зцілив дуже багато людей, між іншим. «Ну-ну, на відстані», – скептично кидає Йостик. «Мою маму плутяги такі, як ви, зцілили по повній програмі». Алік не звертає уваги. «Хоч і не ліз нікому на очі, а різні мав пригоди. Запрошували мене всякі маги до себе в ордини. Та я ні, не йшов. Я, знаєте, всю цю їхню духовність намагався відштовхнути від себе подалі. Липуче воно якесь». «А звідки про тебе ці маги довідалися?» – цікавиться Лорна. «Ну як? У нас торсіонний канал зв'язку. Телепатія по-простому. А ще кожного четверга о 23-й годині за московським часом ми проводили спільну медитацію. Всі екстрасенси колишнього Радянського Союзу. Називалася медитація «До світла». Нею ми оздоровлювали нашу планету, а заодно між собою знайомилися. Як у чаті, гмикає Йостик і хитає головою, мовляв, Аліку, ви безнадійний. Так вони на мене й вийшли, ці маги, через канал. Але, кажу ж, я не збирався із ними співпрацювати, бо не хотів особистих контактів. А мене якраз усі шукали і хотіли. Навіть із КГБ приходили, до себе в психотронку запрошували. Потім вже при Кравчуку теж у Сибазону викликали. Вибачте, може ви не знаєте. Сибазонка – це такий секретний відділ спецслужб, займається психотронною зброєю і дистанційним управлінням свідомістю. Багато чим займається. Псі-генератори всякі, лептонні сканери, щоб думки читати. Вербували всяких чутливих індивідів, деколи навіть просто з вулиці, з метро –
Щоб не здуріти від випромінювання всієї цієї апаратури, там у відділі всі поголовно стирчали на сибазоні. Повільна деградація, одним словом. Але менше з тим. Не пішов я до них в оператори, хоча й настійливо просили. Є така спеціальність – оператор лептонного генератора. Майже всі оператори потім дивачили. Ставали агресивними психотичними створіннями. Багато хто перетворювався на справжніх садистів. Хтось тікав, організовував власні банди, називали себе психокілерами. Як згадаю, що тоді діялось? Фу, це гнітюча тема, друзі. Не хочеться мені більше про це. Я від усього такого прагнув утекти подалі. Тож тому і жив на селі. Поміж люди, в сенсі на колег по спеціальності, виходив тільки по четвергах. А так... Городом, кролями займався, мав собі в хаті 3 акваріуми, кожної неділі виїздив у Хмельницьк, торгував рибками, цихлідами, дискусами, урами різними, блакитними, золотистими, мармуровими, рожевими, 20-ковими. Гурами – це моя любов, моя пристрасть. А взагалі-то я мав талант до всяких видів рибок, дуже рідкісних у тім числі. Ні в кого вони не розмножувались, а в мене не гірше, як на волі. Мені акваріуми дуже добре стрес знімали, відновлювали енергетику. У селі знали, що я маю гарних рибок, і до мене часто приводили дітей подивитися на ці красоти. А це дійсно, знаєте, як приємно з акваріумами бавитись? На дворі зима лютує, хортовини крутить. А ти сидиш собі в теплій кімнаті на кріселку біля акваріума і милуєшся. Он брабуси суматранські з граями плавають, он неончики до самочок пристають, невдовзі треба буде відсаджувати для нересту. Гурамі мої улюблені плавають, зелень підводна буяє, водичка чистенька, компресор бульки пускає. Верхнє світло вимкну собі. Тільки крізь акваріуми світиться. Сиджу, милуюся. До 3-ї ночі деколи просиджував. Якось мене запросили у сільський клуб відновити їм у фоє акваріум на 400 літрів. Я його почистив, підлатав, молодняк запустив, усе як годиться. Почув про це директор школи і спитав, чи не хотів би я в них живий куток доглядати. Тож я йому не відмовив. І то копійчина. А далі якось викладачка з біології переїхала до міста, то мені запропонували за літо підготуватися, і вже восени я читав 8-класникам біологію. Добре тоді було, що називається, знайшов собі тепле місце. Возив дітей на екскурсії, проводив уроки на природі, дуже мене це все підносило духом. Це, далебій, був у мене розквіт мого зрілого життя, друга молодість. У компанії дітей воно якось не зауважуєш, що вже сам підтоптався добряче. Я ж до своїх учнів, як до рівних, завжди ставився. Один весняний день став для мене знаменним. Я тоді відчув, що вмію керувати погодою у своєму районі. Дуже швидко, проте я збагнув, що мої втручання відбуваються на кліматі ледь не цілої країни. Наприклад, вирішив розігнати хмари в себе на селі, як на вечір вже в новинах передають страшний град у сусідній області, чи там вибух газу в столиці, або ще якась капость. Тому з цими речами я дуже обережно поводився. Направду, ніколи всіх наслідків не передбачиш». Єдиний випадок, коли я брутально втрутився у природу,
був у вересні 87-го. Тоді, за добу до катаклізму, я отримав інформацію, що в Казахстані у певному місці утвориться торнадо, яке може зайти на 300 кілометрів у глиб країни і забрати сотні тисяч людських душ. Тоді я зрозумів, що не можу залишатися осторонь. «І що?» – питає Йостик. І я відвернув його. «Торнадо? У Казахстані?» «Так», – відповідає Алік. «Відвернув торнадо. Але внаслідок цього розпався Радянський Союз. Більше у природних хід речей я не пхався. У мене є багато знайомих, які впливають на хід виборів, наприклад. Я до цього ставлюся з пересторогою, розумієте? На гарячому попікшись і на холодне дмеш. Але головна подія сталася зі мною цього року, ранньої весни, коли ще не зійшов сніг. Якось до мене на урок прийшли інспектори з районного відділу освіти. Вони сиділи на задніх партах, разом з ними сиділи завуч і директор. Але я сприймав їх напрочуд відсторонено. Того дня на світанку я мав глибоку медитацію і наче не зовсім повернувся із неї. Веду я урок, коли раптом з'являється дуже дивне відчуття. Щось глибоко в мені наче перевернулося догори ногами, і я почув чіткий, абсолютно реальний голос, що звучав ніби зі стін класу. Ніхто з присутніх, ані діти, ані пани-інспектори, ніяк не відреагували на голос, отже чув його тільки я. Я прислухався, що він говорить, і голос відчув, що я помітив його. Це був голос ангела. Ми розкидані в різних часах і культурах, і нам судилося виконати певну важливу місію. Голос назвав мені моє істинне ім'я. Як тільки я почув своє істинне ім'я, щось у мені сколихнулося вдруге. Я намагався не подавати вигляду, щоб не помітили, що зі мною щось не те. Як зумів, закінчив урок і швидко пішов додому. Тим часом голос продовжував звучати в моїх вухах. Він давав мені чіткі й однозначні інструкції про те, якими повинні бути мої дії. Звичайно, всього я вам відкрити не можу, бо то таємниця. Але в загальному плані я довідався таке. Отже, наша планета виходить на завершальний виток розвитку. Точкою переходу на інший квантовий рівень буде рік 2012. Ми, 12 аполітичних представників людської цивілізації, будемо тими, хто поведе людство у невідоме після квантового стрибка. Алік мне пальці, ніби справді боїться розповісти більше, ніж дозволено. Впродовж наступних 40 днів хранителі мають отримати знання про те, куди вести свої народи після квантового переходу. На 41-й день наші вібраційні характеристики буде посилено, і ми першими проскочимо туди, куди послідує людство 20 грудня 2012 року. Особисто я, друзі, для себе називаю це місце «за межею слів», тому що там ще не існує мови. Ми, хранителі, повинні перенести на тамтий бік слова, немов розсаду, і дбати про їх розмноження. Кожен хранитель несе слова своєї епохи і вирощує там, за межею,
Новий Єрусалим, про який сказано в об'явленні святого Івана Богослова. Алік заплющує очі і декламує. «І бачив я небо нове й нову землю, перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований як невіста прикрашена для чоловіка свого». Старий замовкає, буцімто в нерішучості, та все-таки продовжує. Новий Єрусалим – це новий світ, куди війде людство після квантового переходу. І ми, хранителі, повинні звести цей світ словами, які пронесемо крізь час і простір. І буде в Новому Єрусалимі 12 підвалин, і 12 брам, і 12 імен 12 янголів буде записано на тих брамах. Але не всі, мушу зауважити, подолають квантовий перехід, а лише ті люди, чиї вібрації будуть резонувати з вібраціями Нового Єрусалиму. «І не ввійде у нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить нечистоту і неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця». Голос показав мені невісту Агнця, новий Єрусалим. Лорна насуплена. «Це що, місто таке буде? Поясни, бо я так і не доплила». «Ні, це не місто. Це щось інше, щось більше. У Біблії сказано, що місто буде зі щирого золота, подібного до чистого скла, і що підвалини його зроблені з каменю, яспису, сапфіру, халкідону, смарагду. Я бачив те місто, і я, Альберт Пшеничка, говорю вам, це все не так, зовсім не так. І в той же час це суща правда, по-інакшому й не скажеш. Те видіння змінило мене назавжди, і я зрозумів, яке важке завдання покладено. Я спитав, звідки я знатиму потрібні слова, на що голос пояснив, що має настати та година, після якої я почну чути істинні імена, тобто слова, на яких тримається наше все. Там, за межею, я повинен буду промовити їх разом з 11 іншими хранителями, аби новий Єрусалим постав як невіста прикрашена для чоловіка свого. Йостик сувається, я бачу, як за кулаком він хоче приховати усмішку. «Знаєте, що мені ця ваша маячня нагадує?» – не стримує більше сміху Йостик. «Форматування жорстких дисків і переінсталяцію операційки. А ви, Аліку, виступаєте в ролі одної з 12 дискет з бекап-файлами. Ну, це так, не зважайте, люки програмісти. Йостик вже не може опанувати рей. Дуже цікаво, а? Ні, справді цікаво, бо ой, ржу не можу». Йостик тримається від сміху за живіт. Нарешті вгамовується, схлипуючи, витирає сльози і переводить подих. «Ой, ну ви, батьку, смалите. О, давно вже так не ржав. Продовжуйте, будь ласка, Аліку». Дівчата і я з ними мовчки дивляться на Йостика, не розуміючи причин для його веселощів. Алік натомість спокійно сприймає ескападу Йостика і продовжує. «І того ж дня пробила та година. Я справді став чути імена, бо це голос академіка Вернацького почав начитувати мені перелік імен, який я повинен був вивчити на пам'ять.
Голос нагадував мені голос офіцера, котрий інструктує рядового. Розділ 1, пункт 1, підпункт 1, тра-та-та, підпункт 1, субпідпункт 1, тра-та-та, підпункт 1, субпідпункт 1, мета-субпідпункт 1, тра-та-та. Голос не замовкав ані на хвилину, і я відчував, що мушу сидіти і безвідривно слухати, що мені кажуть. Як виявилося, це вимагає колосального напруження. Перелік імен зводив мене з розуму. Періодично голос роздвоювався, а той троївся, четверився. Але це завжди був той самий академік Вернацький. Одне з відлунь академіка безупинно начитувало перелік, чиї пункти дробилися, розгалужувалися на нескінченні підпункти і субпідпункти. Інше відлуння одночасно з цим говорило мені, як саме я повинен слухати цю інструкцію, в повній зосередженості, усвідомлюючи послідовність пунктів. Третє відлуння голосу пояснювало, що в тому місці, звідки академік Вернацький звертається до мене, а це, звісно, був один із віддалених сегментів ноосфери, для людського розуму немає жодних обмежень, і перше, чого я повинен навчитись, це мислити багатоканально, тобто так, як це робить сам академік. Четвертий голос мені паралельно пояснював, що до мене звертається, звісно, не сам академік Вернацький як особистість, а лише ті надособистісні структури, які залишилися в ноосфері після його розумової діяльності. А це дуже сильні структури, це рівень ангела. П'ятий голос відразу ж вносив поправку, що й ноосфери як такої не існує, існує тільки вібраційний потік слави Господньої, як наслідок звучання слова, з якого все стало, а шостий голос тут же говорив, якщо я відволікатимуся від запам'ятовування переліку, то він синхронно з основною начиткою в прямому порядку почне читати її задом наперед, щоб хоч якось передати мені необхідні знання. Алік знову собі сміється, ніби згадує хоч і нелегкі, зате веселі дні. З того моменту я не мав спокою ні на мить. Тільки мій розум відволікався від запам'ятовування переліку, а це траплялося дуже часто, голос у голові множився відлуннями. Вони коментували щонайменші думки, які мимохідь спливали в моїй свідомості. Але оскільки ці коментарі були не менш складними, ніж генеральна інструкція, то четвертий, п'ятий, шостий голоси тут же надавали роз'яснення по специфічній термінології, якою користувався голос академіка. Та найгірше було в тому, що я не міг запам'ятати всього, що мені говорив голос інструктор. І тільки-но я усвідомлював, що не можу пригадати пункту 1, підпункту 1, субпідпункту 2, мета-субпідпункту 12.7, голос це помічав, і все наново. «Боже ж ти мій!» – хитає головою Йостик у лицемірному зачудуванні. Він скидає окуляри і протирає їх краєм сорочки. «Все, народ, я йду спати. Бачу всесвіт в надійних руках і можна трохи перепочити». Ми переводимо погляди на Йостика. Я перемінюю ногу, на якій сиджу, бо лише зараз відчуваю, як та затерпла. «Дослухайте до кінця, Йостику, вже трохи. Може, після того ви будете менше цуратися мене? Це ж моя сповідь». Йостику явно неохота, але він залишається. «Я, Йостику, може, значною мірою саме для вас це й розказую. Чому? Тому що ви можете з цього витягнути щось мудре. Тому що я, на вашу радість, не пройшов випробування. Десь на 26-й, може, день я вже був розчавлений голосами, які переповнювали мою голову. Голоси, а точніше голос, не покидали мене ані вдень, ані вночі.
І врешті я наказав голосові замовкнути. Зараз я не можу пояснити, як це я наважився на таке. Але я різко наказав голосу закритися. Тут же змовкли й сам голос, і всі його відлуння. Тоді академік Вернацький уточнив, чи я підтверджую свою відмову від подальшої передачі інформації. Ну, і я, зрештою, ви ж свідомі того, що коли людина виснажена, вона готова на вчинки, які ніколи б не зробила в нормальному стані. Ситий голодного не розуміє. Звинувачувати себе в тому, що я здався, немає сенсу, але все одно не покидає відчуття зради найсвятішого. Старого намагається заспокоїти Жанна. Ти просто не витримав, з ким не буває. Якщо ні, Жанно, люто викрикує Алік, це не той випадок, коли можна сказати, мовляв, не витримав, з ким не буває. Це не той випадок. Я здався, здався. Ти відчуваєш різницю між не витримав і здався. Жанна злякано мовчить. Алік пом'якшується і посміхається. Після того я провалився в сон без сновидінь. Спав 7 днів. А як прокинувся, зрозумів, що постарішав за цей час на 7 років. Коли зникли голоси, я втратив усе, що до того мав. Я втратив знання вітру, втратив знання хмар. Я не міг керувати не те, що стихіями, я не міг керувати, пробачте, сечоспусканням. Став мішком із кістками. Але найстрашніше, я забув своє істинне ім'я. Я би все міг стерпіти, крім цього. Коли ти знаєш своє ім'я, то знаєш, навіщо ти. Ти розумієш, що все має певний сенс. І що все зле поправиме. Коли ти забуваєш ім'я, ти просто губиш себе. Але втрата себе ще дурниці. Набагато гірше ось що. Я зрозумів, що більше не стану хранителем. Ніколи. Мене ніхто не покарає, тому що Господь усім дав свободу волі. І Він милосердний. Можливо, знайдеться інша людина, котра стане хранителем. Але чи достатньо добре я пояснив вам, що означає стати хранителем? Чи усвідомлюєте ви, які це масштаби? Алік знову заплющив очі і підвів обличчя до зоряного неба, пригадуючи цитату. Мур воно мало великий. Старий замовк, якийсь час панує тише. На що ви, Аліку, розраховуєте? Що ми отак візьмемо і повіримо, гмикає Йостик? Теж собі придумали. Хранителі раси, квантовий перехід. Та ви хоч маєте елементарне уявлення, що таке квантовий перехід? Ви фізику в інституті вчили? Ненавиджу, коли людям в голові вінегрет. Ненавиджу. Приймати мої слова чи не приймати – ваша справа, Йостику. Я не Господь. Я від вас віри не вимагаю. Я, може, і сам собі вже не дуже вірю. Я багато втратив, багато що забув. Забув стільки, що починати все спочатку немає сил. Знаєте, в чому різниця між мною і вами, Йостику? Йостик мовчить, дивиться на Аліка з-під лоба, нарешті буркає. Ну і в чому? Для вас буття вимірюється в кращому разі 10 століттями. Я ж вибув із гри на тисячі реінкарнацій.
на так довго, що починаю осягати значення слова «назавжди». Йостик мовчить, його щоки пащіють. «Зубастік, а до нас як ти потрапив?» – питається Лорна. «Я молився до космічного розуму, щоб мені було показано вихід із ситуації. І одного дня, коли я повіз у місто продавати рибок, я зустрів молодих людей, думав баптисти. Вони запросили мене на каву. Я не від чому погодився. Вони мені й розповіли про цей фестиваль, ще й дали запрошення з картою. Я зрозумів, що мої молитви були почуті, і просто скористався шансом утекти. Аліку, я зрозумів, у чому річ. Це дух академіка Вернацького промінив вас єрусалимськими вібраціями через торсіонну гармату, пирхає Йостик. З вами точно чокнутись можна, Аліку? Я вам при всіх серйозно кажу, ви чокнутий. Я знаю, каже Алік і допиває залишки холодної кави. Він хоче додати ще щось, але надто довго не може підібрати слів і тому просто мовчить. Я щоранку прокидаюся о тій самій порі, коли ще сіро і вогко. Вчора ми лягли, здається, не раніше третьої, але все одно заснути зараз вже не зможу. Десь близько обіду мене розморить, і я посплю ще пару годинок. Десь над ранок мені наснився сон, від якого почуваю себе загидженим. Як і всі сни, що приходили останнім часом, він був темним і важким, із гнітючим відчуттям безвиході. Я був не сам, зі мною був хтось мовчазний і молодий. Мені здалося, що ми – мешканці Парижа кінця XIX століття, ймовірно, богема, поети або художники. Була ніч, мій мовчазний приятель у сюртуку завів мене в якийсь темний двір. Ми підійшли до якихось дверей, і товариш постукав. Двері трохи прочинилися, і пляма жовтого світла виповзла в довколишню пітьму. Я почувався вельми непевно в цьому районі. Товариш щось тиха проказав недобрій старій, котра не пустила нас далі порогу. Жінка кивнула і зникла. Знову з'явилася, штовхаючи поперед себе дівча років 12 у світлому платті з розпущеним волоссям. Я хочу роздивитися обличчя дівчинки. Спершу воно виглядає симпатичним, та вже наступної миті складається таке враження, ніби дівча недоумкувати. Ми йдемо темним двором у стайню, чи то, може, виходок. У тім приміщенні чомусь горить мутна електрична жарівка. Дівча стає переді мною на коліна, витягує з матні мого члена і бере його до рота. Я відчуваю її дрібні, рідкі, колючі зубки. Витягую. Зараз, після сну, продовжую носити в серці почуття огиди до себе. Вилажу із намету. Я спав цілу ніч сам. Віка так і не з'явилася. Небо сьогодні зовсім інше, затягнуте пеленою хмар. Здивовано глипаю на Жанну. Не втямлю, чого це вона так рано прокинулась. Ладно я, в мене сни довбануті, а їй чого? Сидить біля погаслого вогнища, закутана в куртку з капюшоном. Капшук оторочений поганково-синюшним синтетичним пухом. Лице зібране у грудку болісних рисок,
губи різко бліді. Мене від Жанни вивертає, якийсь тухлий душок витає довкруж неї. Жанна курить. Дивно, учора я не помічав її з цигаркою. Раптом здогадуюся, вона спати й не лягала. Така змучена, чого не поспати? Що їй так муляє? Доброго ранку, вітаюся я, ще й підіймаю долоню. Жанна злякано зиркає на руку, кутики рота здригаються і пробують прогнутися в посмішку. Кидаю погляд в імлу понад пасмо. Жанна викликає у мене відчутний дискомфорт у грудях, наче звідти відкачують повітря. Ще нудоту, цілком реальну нудоту, як при перших ознаках отруєння. Тому розчиняю це гнітюче відчуття у спогляданні холодного краєвиду. Жанна дивиться на мене, але не бачить у мені, крім тривожної нудьги, більше нічого. Вона смокче сигарету, аж чути, як шкварчить сирий тютюн. Видно, почала палити зовсім недавно. Затягується і тут же видихає. Стягую светра, сідаюся навпроти Жанни. Вона кидає короткі погляди, не наважується глянути на мене прямо. Я не можу намацати зоровий контакт. Все вона з'їжджає десь очима. Це дратує. Складається враження, ніби вона чекає, коли я нарешті почну її принижувати. За такі нечестиві підозри хочеться від душі дати цій здохлятці по шиї. «Як спалося?» – питає Жанна. «Ти так рано прокинувся?» «Нормал спалося, тільки миші товклися. Тебе миші не турбували?» Її рот знову здригається у посмішці. Вона ховає погляд у ніжному шарі попелу в кам'яному колі ватри. Каміння обкопчене, присипане блідим пухом. Кілька каменів розкололися, зрадивши свої рожеві нутрощі. Мовчимо. Я внюхуюся в запах вітру, теплого, але поривчастого. На кінчик носа Жанні накочується велика крапля. Вона змахує сльозу, пальці тремтять, і продовжує нервово курити. «Чого ти? Не плач!» Жанна все ще силується відшукати посмішку. Ця робота так перекошує її обличчя, що страшно глянути. Сльози біжать вже по щоках. Жанна кидає недопалок у ватру, розмазує сльози по обличчю і голосно шльохає носом. Я підсідаю до неї ближче і беру за руку. Вона виривається, різко встає. Жанна здригається від плачу. «Ти не зрозумієш», – харчить вона крізь схлипування. «Ви ніхто не зрозумієте». Дівчина в пуховику розвертається і бреде в ліс. На душі мені тоскно, бо що було взагалі до неї чіплятись? Небо хмариться і хмариться. Червона шматина, прапор смертників, тріпоче під вітром. Піду на я в село, куплю молока. Спускаюся з гір у Пилипець. Ранкова вилазка – достойний спосіб позбутися мороку зі сну. Іду вздовж тихих різнобарвних наметів, дзвіночків, будиночків. Ненадійним кам'янистим спуском йду, перестрибую через товсті коріння дерев. Збігаю до потічка, вже спітніли, з провентильованими легенями. Чвакають важкі від роси черевики, обліплені насінням трав. По ранковому холодно і по пташиному щебетно.
занурюю потічок долоні і протираю ними шию, лице та під пахвами. Потічок зовсім мілкий, зате завширшки десь метрів 5. На інший берег проліг дерев'яний місток. За містком загорожа для сміття. Віднедавна на Шипоті почали стягувати екологічний збір. З правого боку долинає гучний шум водоспаду. Перш ніж іти на село, лізу по протоптаній туристами стежині до падучої води. Величне видовище, абсолютно незалежне від тебе, віє льодом і каменем. Дурість сну щезає зовсім. У Пилипці взяв у жінки, що верталася із Подобавця, півлітра молока у капроновій плясці. Скуштував холодне, ситне. Понад табором самогубців в'ється дим. Стегна ниють від швидкого підйому. Як високо ми забралися з наметами. Пітнію, мов коняка, а з потом виходять продукти розпаду амфетаміну. Наблизившись, помічаю Аліка, видираюся на пагорб і падаю біля вогню. Вітаємося, добрий ранок, добрий ранок. Роззуваюся, скидаю промоклі наскрізь шкарпети і ставлю ноги ближче до полум'я. Шкіра на ступнях сира, побабчена. Мовчимо, потягую каву з молоком. Кава з молоком на сніданок – щось особливе. Але, на відміну від тріади золотих сі, сигар, коньяк, шоколад, що визнано трьома піками смаку, пиття кафе with milk я вважаю чимось заледве несакральним. У всякому випадку дуже інтимним. Кава з молоком ніколи не повторюється однаково. Ти ніколи не здобудеш бажаного автоматизму. Крім того, кава з молоком не підпадає під диктат елітарності кавових зерен. Немає різниці, яку натуральну чи розчинну каву ти використовуєш. Все одно отримаєш чудовий вранішній напій. Звичайно, є свої нюанси між кавою, приготованою з додаванням згущеного молока, грубі заводські вібрації, і кавою з натуральним молоком. Прозоріше, тонкіше, спіритуалістичніше. З іншого боку, тільки зі згущеним молоком можна приготувати те, що я називаю «ніч у Багдаді». До горнятка, наповненого чорною кавою, повільно лється згущене молоко. Воно осідає на дні. Подається немішаним у холодній кімнаті. Розбовтуєш ложечкою згущівку, і чорнота напою розвиднюється блідим світлом арабського світанку. Лунає перший крик муедзина. «Жанни, не бачив?» «Я? Ні». Алік дивиться десь у далечінь. «А що?» «Та так, зранку з нею хотів поговорити, вона тут сиділа, а підійшов, то вона втекла, здається, навіть розплакалась». Алік далі визирає на північ. «Ми всі вичікуємо координаторів». «У неї все біополе відмерло, тому й дуріє дівчисько. Мав би я тут рамочку свою, я б її швидко на ноги поставив». «Я хочу порозпитувати Аліка». Але мені нудно слухати про рутину цілителя, тому я зразу питаю, що в його житті траплялося ще такого вже геть незбагненного. Алік надовго задумується. «Був колись у мене один такий випадок у Ялті. Незбагненний, як ти кажеш», – повільно починає він. «Вертаємося з колегами на машині після зльоту екстрасенсів. Машина в нас простий москвич. І тут нас дві дівки якісь на вишневій дев'ятці обганяють. Ну, нас це заїло. Друг дає газу, але обігнати дев'ятку не може. І друг каже: "А ну давай мотор мені розжени, треба баб обігнати". Я тільки почав на мотор екстрасенсорно діяти, як дівчата знову вириваються вперед. Тут уже стає зрозуміло, що ми маємо справу з відьмами.
Ми сміємося. Звідкілясь знизу човгає Віка. Вона мерзлякувато обіймає себе обома руками. Еге ж зранку в горах холодно. Наближається. Зблизька видно, як вона запухла від сну. Сідає і, не спитавшись, гилить добрячий ковток із мого горнятка. Мимоволі кривлюся. А раптом у Віки гонорея чи щось в такому роді. «Сушить?» – запитую. Вона киває. Подаю їй пляшку з водою зі струмка. Нічого мені каву переводити. Віка жадібно п'є, примовляючи різні непристойності. Нарешті тамує спрагу, сідає лицем до вогню. Я підкидаю ще полінце. «Я в Омара ночувала, то нічого?» «Це ти в мене питаєш?» – уточнюю, припалюючи їй папіросу. «А в кого ж?» «Ну, тоді гаразд. Тобто нічого. А як він тобі?» «Офігенний мужик, от такий», – показує великий палець. «Заміж виходити не надумала?» «Іди, знаєш, куди?» – обурюється вона. «До нього сьогодні Гірла приїхала. Омар сам із Пітера, а Гірла з Вільнюса». Алік сміється. «І що, в шию надавали?» – питаю. «Нє, вона нормальна. Доросла тітка, паше менеджеркою в солідній конторі. Має двох дітей, так що я в прольоті, але все одно класно погуляли». Близько 10-ї з намету вилазять Йостик та Лорна. Мені навіть здалося, у них за ніч виникла певна близькість. Розпогоджуються. Веселі хмаринки віщують сонячний день. З'являється Жанна з оберемком галузок і порожніми очима. Гадаю, пора би з'їсти щось суттєве. Мівінку якусь або що. Беруся готувати сніданок. Втім, ініціативу швидко перехоплюють Віка і, що дивно, бачити Йостик. Лорна у своїй пуховій куртці, мов закам'яніла птиця, сидить навпочіпки і курить сигарету за сигаретою. Алік пішов скупатися на водоспад, а я чалапаю босий по хмиз. Мимоволі шукаю свіжих червоних шматинок. «Агой, координаторис!» Йостик має ґрунтовний запас вермішелі швидкого приготування. Тепер її можна готувати на різні смаки. До вже продемонстрованих мокрого та сухого способів вживання китайської локшини додаю третій із консервою. Як і попередні два, він по-даоськи простий. Вивалюю вміст консерви в миску, товчу суху мівіну надрібно і сполучаю інгредієнти. Добре вимішую і додаю спеції за власним смаком. Виходить апетитно. Целофанові упаковки з-під макаронів кидаємо до вогню. Також і маленькі пакетики з олією. Її ніхто не їсть, не тільки я. Я знаю, це собачий жир. Собаки відразу асоціюються в мене з вовками, яких я бачу останнім часом скрізь. Наївшись, знову почуваю любов до звірят і людей. Дивлюся, як смачно покурюють Віка і Йостик. Невинні втіхи молодих людей Лорна споглядає з роздратуванням. З'являється Алік. На ріці він поголився і помив голову, від чого набрав благовидості. Віка не бариться накласти йому добрячу порцію даоських макаронів із кількою в томаті. «А ти чого не їси?» – питається співчутливо Алік у Жанни. Справді, Жанна впродовж сніданку не поклала й крихти в рот. «Я не хочу, мене щось нудить», – кривиться вона. Але під суворими поглядами компанії вона накладає собі в миску локші. Обережно цямкає, раптом помічаю, що вся увага самогубців зосереджена на Жанні, на тому, як вона пробує втиснути в себе чергову ложку макаронів. Жанна це теж помічає і вже не може не їсти. Її ж так усі попросили. Вона починає давитися сльозами і наминати макарони. Боже, на це гидко дивитися.
Її плечі здригаються від ридання, з рота стирчить і випадає вермішель. «Жанна?» – м'яко питається Алік. «Що з тобою, сонечко?» «Нічого!» – вигукує вона і жбурляє миску. Настає та мить на шипоті, що находить стан, коли немає певності, чим би хотілося зайнятися. Може сходити на водоспад, поплюскатися в джакузі? Чи піти он на ту полонину навпроти, назбирати чорниць? Або взагалі піти на цілий день у гори, підкорити оцей височенний підйом, що тільки здалеку видається простим і ненапруженим? Всі ліниво лежать довкола вогню. Крізь м'яку пелену сонце гріє напрочуд ніжно. Під розсіяним світлом хочеться куняти, не до кінця поринаючи в сон. Плечі стають лінивими, руки важкими, злипаються очі. «Ще по чайкові?» – запитує Йостик, і Віка ствердно киває. Поки Йостик готує черговий казанок чаю, курці меланхолійно курять, на курящі смокчуть соломинки. Внизу, наскільки дозволяє зір, бачу, відбувається те саме, що й учора, й позавчора. Особливо ініціативні вже почали стандартні дії. Хто пішов купатися, хто до лісу гратися. Основна ж маса народу поглинута почухуванням власних дуб і перевертанням з боку на бік біля своїх музичних скриньок. У когось лунає Джеферсон Ейрплейн. У нас про ранковий інцидент ніхто вже й не згадує. Все тихо, спокійно, аж наганяє лінь. Знову задумуюся, чим мали б займатися насельники табору самогубців. На думку першої спадає програма. Чекати невідомих координаторів – це заняття нескладне, і його легко можна поєднати з іншими. Оповідати історії, мо справді розговорити когось із присутніх. Та, схоже, це діло більше для ночі, коли не видно лиця і можна розказувати так, ніби для себе. Можна гадати з приводу того, навіщо ми тут насправді опинилися? Теж заняття не з продуктивних. Утім, перевіримо. «Лорна!» – гукаю дияволицю. Вона підіймає очі. «От ти учора так репетувала, що Балік розказував про своє життя. Ну, він розказав. А ти нахріна приперлася?» «Щоб такі пиздюки, як ти, не зайобували, але, бачу, помилилася. От і поговорили. Йостик наливає мені в закіптюжене горнятко ще чаю. Він з Аліком і Віка мирно гомонять про біополя та різні цілительські прийомчики. Коли Йостик почав розказувати про те, що йому відомо про фестиваль, я присунувся до товариства. «Взагалі-то, каже Йостик, я про це багато і не знаю. Так читав на одному напівзакритому форумі в інтернеті, потім жила собі одна дівчина, закохалася в хлопця, а він лохотронщиком виявився. У неї квартиру видурив, продав, попутно ще й дитину їй зробив, а сам утік. У дівчини з того всього стався викидень, і сама вона ледь у дурку не загриміла. Настільки було все безпросвітно, що одного похмурого дня дівчина вирішила покінчити із собою. Але якесь диво її від цього відвернуло, і дівчина передумала кінчати самогубством. Натомість зайнялася мережевим маркетингом у Оріфлеймі і досягла в цьому реалізації своїх мрій. Жартую. Але дівчина хоч і працювала в мережевому маркетингу, вдома займалася самовдосконаленням, читала Ошо, Лазарєва, практикувала очисні клізми
і в якийсь момент відчула, що в неї перед силою, яка її врятувала, є боржок. Причому, поки вона працювала в косметичній мережі і принагідно чистила собі кишківник, набігли конкретні проценти. І взагалі, як каже мій товариш, тітка відчула, що прийшло врем'я піть херші. Отож вона, щоб віддати